у Великій Британії у суботу, 3 серпня, сталися наймасштабніші за більш ніж десятиліття громадянські заворушення, коли ультраправі групи і борці з расизмом зіштовхувалися в містах по всій країні, повідомляє The Guardian, під час протестів, які поширилися всією країною, у поліцейських кидали цеглу, пляшки, запускали феєрверки. Кілька правоохоронців дістали поранення, заворушення почалися після вбивства 3 дівчаток на танцювальному занятті в понеділок. У нападі звинувачують 17-річного Акселя Руда-Кубана з Ланкашира, але в мережі поширилася інформація про те, що підозрюваний нібито був прохачем притулку, який прибув до Великої Британії на човні. Після цих повідомлень ультраправі протестувальники вийшли на вулиці по всій країні. Повідомляється, що, зокрема, у Ноттінгемі протиборчі групи зіткнулися одна з одною, кидаючи пляшки та інші предмети з обох сторін. Близько 150 людей, які несли прапори з хрестом Святого Георгія, кричали «Ви більше не англійці!» та «Мусульмани геть з наших вулиць!» У Ліці значно переважали сотні контрпротестувальників, які вигукували «Нацистські покидьки! Геть з наших вулиць!» У Блекпулі спалахнули сутички між демонстрантами та панками, у місті на фестивалі кидали пляшки та стільці. Міністр внутрішніх справ Івет Купер заявила, що поліція отримає повну підтримку уряду, щоб вжити найрішучіших дій. «Кримінальному насильству і заворушенням немає місця на вулицях Британії», сказала вона. «Той, хто бере участь у злочинних заворушеннях і жорстокому бандитизмі на наших вулицях, муситиме заплатити ціну, і вони мають очікувати на арешти, судові переслідування, штрафи та всю суворість закону, зокрема на ув'язнення і заборону на поїздки. Порушення закону тягне за собою наслідки», підкреслила міністр, як повідомлялося, що у місті Саутпорті правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у нападі з ножем на відвідувачів літнього клубу. Він вдарив щонайменше 11 дітей ножем. 3 дівчинки загинули, 8 були поранені. Також поранення отримали 2 дорослих. Пізніше у місті відбулися протести ультраправих.